Ось так виглядають нові тролейбуси. Це була наша головна мета, ми про неї говорили, ми до неї йшли, і зараз ми на фінальній стадії. Я нагадаю, що ми за останні 2 роки купили 20 нових автобусів, які зараз спокійно їздять на віддалені маршрути, які зараз перевозять всіх абсолютно пільговиків на тих маршрутах, де їх не було. От сьогодні ми знаходимося на заводі «Богдан» в Луцьку і дивимося першу партію, яку ми вже отримаємо до кінця липня місяця. Ми виконуємо свої обіцянки, як і обіцяли, транспортна незалежність – наша мета. І жоден приватний перевізник не буде диктувати нам умови перевезень в місті. Фактично сам сьогодні долучився до зборки цих тролейбусів, які на початку серпня вже будуть в Полтаві.